прямому ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Кіра Овес. Вітаю. Крок у доросле життя. Запорізьких дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування офіційно привітали з отриманням паспортів. За міською програмою «Діти Запоріжжя» підлітки отримали пам'ятні годинники, а їхні опікуни – корисні пакунки. Луїза Шубіна докладніше. Спочатку було трохи хвилювання, типу, го, паспорт. А потім вже нормально. 67 дітей-сиріт, які отримали найголовніший документ у житті – паспорт, привітали у міськраді. Офіційну церемонію у сесійній залі проводять щоквартально вже 23 роки поспіль. В цьому році завдяки програмі «Діти Запоріжжя» ми охопили 204 дитини. Тобто це всі діти, які на сьогодні мають 14-15 років, для того, щоб вони не залишились без уваги. Традиційно підліткам подарували годинники з гравіюванням «Хай щастить». Для мене це дуже несподівано і приємно. Я буду вчитися до 11 класу. Потім я піду в якийсь коледж або інститут, щоб поступити на дизайнера інтер'єру або ландшафтного дизайну. Привітав дітей заступник міського голови Анатолій Пустоваров. Учитесь, розвивайтесь, ведіть порядочний образ життя. Ну і, звісно ж, ще раз хочу повторити, у вас все вийде. Тому хай щастить, будьте здорові та напередодні новорічних свят теж прийміть вітання від Запорізької міської ради. До новорічних свят прийомні родини отримали пакунки з корисними дрібницями від міського центру допомоги. Луїза Шубіна, Ігор Бахіркін, ТВ5. Дороги Запоріжжя цього року активно ремонтували працівники комунального підприємства «ЕЛОАЖ». Про це журналістам розповів його керівник. А все тому зазначив Дмитро Пархоменко, що цього року підприємство брало активну участь у тендерних процедурах з будівництва та ремонту асфальтного покриття. Протягом поточного року спеціалісти «ЕЛОАЖу» вклали 19 тисяч квадратних метрів тротуарів, 22 тисячі квадратних метрів доріг у приватному секторі, близько 65 тисяч квадратних метрів внутрішньоквартальних доріг та 85 тисяч квадратних метрів доріг загального користування. У 2019 році ми стали победителями в 35 тендерах і підписали 35 договорів, і всі на текущий момент виконані по ремонту. Ми виконали 185 тисяч квадратних метрів по ремонту. Вони, зрозуміло, є і в частному секторі, і тротуари ми виконували, і внутріквартальні дороги, і дороги спільного користування. Дмитро Пархоменко наголосив, виконувати роботу у такому обсязі вдається завдяки підтримці міської влади, яка сприяє розширенню технічного парку підприємства. Останні три роки міська влада розуміє важливість сильного предприятия городского для ремонта обслуживания, приняло решение покупки порядка 40 единиц абсолютно новой техники, которая соответствует всем нормам, требованиям мировых стандартов. Зробити місто кращим та подарувати друге життя своєму двору вирішили мешканці ОСББ «Застефонська-20». Аби створити затишок та комфорт на власному подвір'ї, вони взяли участь у конкурсі соціальних ініціатив «Ми – це місто» і виграли грант, які задуми втілили у життя, Тетяна Кучеренко знає. Взяти долю свого будинку у власні руки вирішили мешканці ОСББ «Застефонська-20». За кілька років вони подарували друге життя своєму двору. Люди постійно займаються його благоустроєм, слідкують за чистотою. Втім, деякі задуми самотужки їм втілити не вдалося б. Тому долучилися до конкурсу соціальних ініціатив «Ми – це місто», який проводить комбінат «Запоріжсталь». На отримані кошти зробили пішохідні доріжки, вклали близько 80 квадратних метрів плитки. Люди при малейших непогодах ходять. Ходили по грязи. Вот. Двор наш получается как бы центральный, можно сказать, старой части микрорайона. Через него проходят люди и в детский садик, и в школу. И теперь люди у нас смеются, говорят, мы теперь гуляем как по Бродвею. Или по подіуму. Також завдяки гранту у дворі встановили гойдалки та відгородили їх парканом від сміттєвих баків. Тепер дозвілля мешканців будинку не псуватимуть ані краєвид, ані погодні умови, зазначає голова ОСББ Микола Опалатенко. Каже, втілювати зміни на краще йому допомагають сусіди. Допомагають в кожному під'їзді, є активні жильці нашого будинку. В кожному під'їзді, так сказати, так. Я їм дуже благодарен. От. Сам би, звісно, з таким об'ємом роботи не справився.
И в дальнейшем, я думаю, да, на их посильну підтримку, тому що задумок у нас дуже багато. Мешканці будинку постійно беруть участь у різних програмах та конкурсах і вражають своєю наполегливістю. Зокрема, нещодавно у дворі з'явилась ялинка у рамках одного з проєктів громадської спілки «Зеленого центру Метінвест Запоріжжя». Ну, ми чувствуємо, що ми хазяєва в своєму дворі, розумієте як? Ми зрозуміли, що не треба чекати милості від когось, а треба закатувати рукава і робити. Член експертної ради конкурсу «Ми – це місто» Сергій Ільченко переконаний, саме активні та ініціативні запоріжці, які є двигуном змін у власному будинку чи подвір'ї, здатні зробити місто кращим. Дуже приємно, що ОСББ Застафонська, вона все робить для того, щоб місце перебування було комфортнішим, було гарнішим. І проєкт соціальний «Ми – це місто» і комбінат «Запоріжсталь» підтримує такі ініціативи, тому що найголовніше, щоб було бажання зробити щось на краще. І дуже важливо пам'ятати, що любов до нашого міста починається не з дивану і з коментарів, да, а з реальних дій. І такий приклад подає ОСББ Застафонське. Тетяна Кучеренко, Олександр Гоц, ТВ5. У Заводському районі міста підбили підсумки 2019 року. Голова райадміністрації звітував перед мешканцями району, визначивши головні плани та здобутки. Андрій Баєв зазначив, поточний рік видався непростим, але попри все є чим пишатись. Приступили к реконструкции сквера 30-летия освобождения от немецко-фашистских захватчиков. Это центральный сквер района. Вот. Мы продвинулись хорошо в реконструкции зоны отдыха по улице Шмидта. Мы, наверное, впервые за всю историю современного там, Заводского района приступили к капитальному ремонту пешеходных частей. У райадміністрації зазначають, усі починання 2019-го наступного року завершать. Разом з тим планують розпочати реалізацію ще кількох масштабних проєктів. У нас є плани в наступному році продовжити реконструкцію сквера центрального. У нас є плани закінчити реконструкцію зони відпочинку по вулиці Шмидта. У нас є плани реконструювати невеликий сквер на Билкіна, це Запорожжя ліве, і багато, скажімо так, всяких різних невеликих речей, які дозволяють зробити життя жителів Заводського району більш комфортною. У Запоріжжі стартував новорічний крафтовий ярмарок. Жителям міста пропонували скуштувати ласощі власного виробництва, приміряти незвичайні аксесуари, а також відвідати пізнавальні лекції та майстер-класи. Про все детальніше розповість Ксенія Клещенко. Домашня випічка, великий вибір консервації, трав'яні чаї, мед, фруктові ласощі – і це ще не повний перелік того, що можна побачити на крафтовому ярмарку в обласній бібліотеці. Значний натовп зібрався біля сирної лавки. І не дарма різноманіття сирів вражає. Є так, як із клубника, є із дині, є із пожитником, є із шпінатом і так далі. Дуже багато, велика різновидність сирів. І все время робимо щось нове, намагаємося створити щось ексклюзивне, власне. Крафтове. Хотілося свого домашнього. Питаємося переходити на екопродукцію, тому що, так сказати, хімія, яка продається в магазинах, вже людям надоїла. І люди хочуть натурально, і ми даємо їм це натурально. Окрім багатого вибору смаколиків, на ярмарку можна побачити прикраси ручної роботи. Сережки, намиста, браслети тощо. Дітей розважають аніматори та проводять майстер-класи зі створення новорічних прикрас. Береться шишка. Лучше всего брать не обработанную, то есть ее естественный цвет сохраняется. И потом мы наносим гуашью вот такие вот маленькие штришки по краям шишечки. Это снег. И потом ее можно по желанию украсить. Высушиваем. Из подручных материалов также берем использованные вот эти вот из кофемашины обычные такие вот стикеры. И помещаем нашу елочку, вот этот стикер, приклеиваем с помощью клеевого пистолета. И у нас уже готовый подарок. Звичайне хобі іноді стає справжньою сімейною справою. Родина Федотових займається хендмейдом вже 10 років. Сам чоловік виготовляє дерев'яні поробки, скриньки, дошки, тримачі для ключів тощо. А його дружина оформлює їх у техніці декупаж. М'якими іграшками займається донька. Тут вживляється салфетка, тобто переділа, переворачується, вживляється, вскривається куча лаків. Багато слоїв. Ну, це дуже серйозна робота.
Ну, не можно сделать салфетку, чтобы все было, или бумагу, распечатку, чтобы все было четко. Поэтому подрисовывается, подписывается, чтобы все совпадало, смотрится. Насичена програма ярмарку розписана до самого вечора. Однією з центральних подій стала презентація першої книги дитячих віршів «Жовтий слон» запорізької авторки та ілюстратора Юлії Алексеєнко. Розповідає, спочатку писала для своїх дітей, але згодом вирішила подарувати радість і оточуючим. С 18 года, в период, когда болел мой муж, мы находились в онкодиспансере, мне очень хотелось творить добро и делать что-то хорошее для людей, для семьи. И вот тогда родились первые стихи. Это был самый первый стих про добрую собаку, потому что наступал год собаки, и мне хотелось, чтобы она была для нас доброй. Стихи для детей, они написаны с любовью, дарят любовь. Вже протягом 5 років у Запоріжжі проводиться фестиваль консервації – унікальний захід, аналогів якому немає ані в Україні, ані в світі. Та організатори вирішили на цьому не зупинятись і створили нинішній крафтовий ярмарок. У його межах в обласній бібліотеці запоріжани мали змогу не тільки придбати продукцію, але й послухати цікаві лекції від кращих фермерів та майстрів. Ми проводили 5 років підряд фестиваль домашньої консервації, але він переріс у більше, у ярмарок крафтової продукції. Бо крафт – це все, що робиться людьми маленькими партіями, те, що вони самі вирощують, у них свої рецепти. Дуже багато такого натурального, рідного нам. І люди тут мають змогу самі поспілкуватися з цими фермерами і самі придбати у них продукцію. Новорічний крафтовий ярмарок в обласній бібліотеці – лише презентація. Тепер він переїздить на площу Маяковського, де працюватиме до 7 січня включно. Ксенія Клещенко, Дмитро Сахно, ТВ5. У Запорізькому ботанічному саду зацвіла калина. Ця субтропічна рослина з Китаю зазвичай квітне у березні, а у грудні має перебувати у стані глибокого зимового спокою. Втім, через надзвичайно теплу погоду у Запоріжжі калина прокинулася. Разом із нею розцвіла фіалка, з'явились квіти і на кущі форзиції. Фахівці кажуть, за всю історію ботанічного саду подібного наприкінці грудня ще не траплялося. Обычно у нас в это время морозы, она вот доходит до вот такого состояния калина и останавливается до весны. То есть морозы, вот эти почечки, они выдерживают. А когда наступает тепло, она начинает расцветать, цвести. А так как у нас сейчас, извините, 10 градусов тепла, калина не выдержала и решила нам подарить такой вот подарок. За кілька хвилин дивіться серіал «Закулісні ігри» на каналі ТВ5. Це була остання інформація. Більше на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Побачимось о 17:00.